Бюджет 2020 народні депутати ухвалили в цілому. Відбулося досить оперативно, без нічних голосувань під новий рік і хаотичного розгляду поправок до податкового та митного кодексів. Про головний кошторис країни говоримо далі з Андрієм Новиком, головою комітету економістів України. Я вас вітаю на наші студії. Вітаю завжди. Хочу запитати, що це за комітет економістів України? Громадська організація. Там, окрім вас, ще хтось є. Ну, звичайно, економісти в основному з науковим ступенем. І в чому ваша діяльність полягає, чим ви там знімаєте? Ну, так, як і будь-яка громадська організація. Ну, ми конкретно по економіці, це аналітика, моніторинг ситуації і рекомендації по напрямку. Біда в тому, що рекомендації практично нікому не потрібні з органів влади, mm -hmm. маю на увазі, з приватних компаній, то, звичайно, вони використовують наші консультації з. Владних кабінетів, я так розумію, їм нічого не треба, все знають самі. Ну, Ми сподіваємося, що наші ефіри десь в знаки. І все ж таки, по бюджету. Прем'єр Гончарук називає цей проєкт бюджетом розвитку, чи ви погоджуєтеся із цим? Якщо ви піднімете навіть власні архіви медійні, ви побачите, що всі без винятку українські уряди свої бюджети називали двома словами: збалансовані і бюджети розвитку. Ну, інколи всі, ще всі про всі соціальну складову згадують. Так, або соціальніше. Третій пункт, третє слово. Тому не чекайте інакших оцінок. Я можу навіть спростити завдання і назвати цей бюджет не двома, не трьома словами, навіть одним. Дуже просто. Це бюджет ксерокопія. Абсолютно структурна ксерокопія цьогорічного бюджету. Структура доходної частини, структура витратної частини, співвідношення між доходною і витратною. Співвідношення між центральним бюджетом і місцевими бюджетами практично нічим не відрізняється від цьогорічного бюджету. Як його сформували? Дуже просто. Взяли бюджет цього року, до кожної статті додали показник інфляції реальної, так? десь трохи більше до якоїсь статті, трохи угу. менше до іншої статті, і отак вийшов бюджет на наступний рік. В принципі, тут немає нічого дивного, тому що він побудований на бюджетній резолюції ще попереднього уряду, яка була подана навесні цього року. І так як в нас залишився той самий міністр фінансів, а саме міністерство фінансів готує бюджет, звичайно, що вона не могла і не хотіла, і не збиралась, напевно, готувати якийсь абсолютно інший документ, і просто на своїй же бюджетній резолюції побудувала. Бюджет ну, ми ми з вами про все це, це говорили після першого читання, але тоді прем'єр Гучарук казав, що це дійсно напрацювання попереднього уряду, але до другого читання ми будемо багато чого із цього всього змінювати, доопрацьовувати угу. чи є щось. Предметне, про що варто згадати, що змінилося. Змінилася стаття доходів від приватизації, якщо в первинному варіанті це було 5 мільярдів гривень, зараз через два тижні вже уряд побачив, що буде 12 мільярдів гривень. Так, як він це бачить, я не знаю, тому що на сьогодні, за останні роки, Україна від приватизації щороку набирала декілька сот мільйонів гривень. І все. Треба розуміти, що зараз Україна для всього світу. А ми розраховуємо, що під час приватизації прийдуть якісь іноземні інвестори, так от для всього світу ми країна, на території якої відбуваються військові дії. Для такої країни, в цей період військових дій, вартість всіх активів, всіх і земля, і промислові активи, і житлові активи, будь-які, є мінімальною. Як в період мінімальних цін на всі активи, уряд збирається залучати такі величезні суми від приватизації. Ну для мене загадка. йдеться там про Укрспирт, це називають там козиром в рукаві. Йдеться про легалізацію бруштину, йдеться про гральний бізнес. І Оксана Маркарова навіть казала про те, що можливо ці надходження недооцінені, зважаючи на те, що низка м, законопроєктів, е яка приймалася в турборежимі, її не враховували в цьому проекті кошторису. Чи чи ви чи ви е погоджуєтеся з таким твердженням, що можливо доходи будуть більшими ніж ми це прогнозуємо? Ну, ми можемо фантазувати багато, але ж економіка це реальна річ. От давайте візьмемо гральний бізнес Бурштин. Гральний бізнес у нас був, але він вже більше 10 років був закритий. Тобто, повністю, він є, зрештою, на кожному перехресті він є, але він був повністю 100% тіньовий. Тобто зараз це абсолютно нова база оподаткування. По новій базі оподаткування ви ніколи не отримаєте тих доходів, на які очікуєте, особливо в перші роки. Пізніше, десь там років через 3-4, так. А відразу в перший рік нової податкової бази, ви не отримаєте цих сум. Так само і по бурштину. Це також нова база оподаткування. Мало того, що немає законодавства ще готового, якісного, як по гральному бізнесу, так і по так. бурштину. Його ще немає взагалі. Тобто, бази оподаткування як такої ще немає. І уряд з цих нових баз, яких ще немає на законодавчому рівні, хоче отримувати якісь. Серйозні кошти будуть, звичайно, нові податки від цих е, статей, але вони будуть незначними. Максимум декілька мільярдів гривень по кожній статті. Для трильйонного бюджету ви розумієте, що це навіть не капля в морі. Це половина капельки в морі. Тому розраховувати, що ці нові статті, нових баз, по яких немає навіть законодавства, що вони там змінять доходну частину бюджету, звичайно, що неможливо. Кожну третю гривню маємо майже віддати 280 мільярдів наступного року. Як це впливатиме на нас, на економіку України? Так само, як і в цьому році, приблизно співвідношення таке саме. У нас цей рік і наступних ще три роки є пік боргових виплат, і ми зобов'язані їх виконувати, тому що державний борг є обов'язковим до сплати. Він йде другим після соціальних статей по критеріях державного казначейства. Він обов'язковий до сплати, що зовнішній борг що внутрішній, тому що держава бере на себе зобов'язання спадкові незалежно від зміни влади політичної. Кольорів і так далі, це є спадкова спадкове, е, спадкове зобов'язання держави. Тому ми їх будемо виплачувати. Якщо будуть нові надходження валютні, де ми можемо перекредитуватись, чи від МВФ, чи з інших джерел, навантаження буде трошки менше на бюджет? Якщо не буде їх надходження або вони будуть не такими, на які уряд розраховує, треба буде з бюджету їх все одно виплачувати. Чи вважаєте ви, що це ключове завдання України зменшувати борги? Взагалі, які ключові завдання ви би окреслили? От в даний період часу це не те, що не ключове завдання, а це завдання навпаки. Як живе економіка? За якими циклами? Економіка будь-якої країни вона може знаходитись в стані в двох варіантах стану. Перша потреба це підживлювати економіку, якщо вона слабка, так, нерухлива, нединамічна. І другий варіант, коли вона надмірно динамічна, перевиробництво, її треба охолоджувати. От зараз цей стан в китайської економіки. У них перевиробництво, переінвестиції. Їм треба економіку охолоджувати. Як охолоджують економіку? Підвищують трохи податки, так? це охолодження, так? підвищують вартість грошей, тобто кредитні ставки. Ставка. Так. І е, в цей період можна зменшувати державний борг. Так? Тому що борговий ресурс він також запускається в економіку. Якщо економіку треба підживлювати, ви погодьтеся, що саме такий стан в української економіці нам її не треба зараз охолоджувати, вона вже холодна, практично як лід. Підживлення це навпаки зменшення податків, здешевлення грошей кредитного проценту і е додатковий борговий ресурс, але при умові, що він йде в реальну економіку. Тоді економіка підживлюється з цих різних джерел зниження податків. Дешевший кредитний ресурс, і більше в цьому контексті пропоную згадати облігації, які нещодавно знову закуповувалися, і ми бачимо сьогодні, угу. чи це дійсно так, що ті облігації вплинули на сьогоднішній курс, який вже нижче 24,5 за долар. І чи справді вони спрямовані в реальний розвиток економіки? Так, ці облігації нам дають зараз можливість е, там, стабільної і навіть трошечки зміцнення гривні. Це правда. Але якою ціною? Процент по облігаціях. 16,5% по державних цінних паперів. Ну, вже менше. Трохи Трохи менше на піввідсотка. Це є ну, фантастика. Це просто фантастика для державних цінних паперів, тому що державні цінні папери – це самі надійні і обов'язкові до сплати в будь-якому випадку. Це тільки якщо держава оголошує повний дефолт, не частковий, а повний, тоді mm -hmm. проблеми mm -hmm. з, з цими виплатами. І якщо по таких, відсо... по таких паперах державних ми. Платимо такі відсотки. Звичайно, що у нас дуже багато клієнтів і бажаючих, нерезидентів, які здають валюту, так, щоб купляти наші облігації за гривні. І тому у нас є стабільна гривня і навіть її зміцнення. Але повторюю, якою ціною це по-перше, а по-друге, ви дуже правильно натякнули, куди йдуть ці гроші. А я вам скажу, куди вони йдуть. По даних, Держказначейства, у нас на сьогодні, в цьогорічному бюджеті, вже 6% недовиконання бюджету відносно бюджетного плану надходження 6% Вже ще рік не закінчився, а вже 6% недовиконання. не до виконання. Але це недовиконання треба перекривати. Чим? От якраз новими боргами через облігацію. А недовиконання, передусім, через курс? Ні, не через курс, через ну найбільше зараз мінус дає митниця. Угу. Так, податкова. Але ж митниця теж через курс почуття, Ну, мінус. Розумієте, курс у нас експорт-імпорт. Звичайно, в обидві сторони. Ми, ми, у нас нема так, що тільки експорт чи тільки імпорт. Погано те, що у нас негативне торгівельне сальдо, яке наростає, на жаль. Але, знову ж таки, чому курс стабільний? Тому що це негативне торговельне сальдо з запасом перекривають прямі валютні надходження і від тих же нерезидентів через облігації, а найбільший потік від, від, де... заробітчан. від заробітчан. Як це не дивно? Це наші основні, нібито інвестори, але Добре. це не інвестори. Тому що це маленькі суми по 100, 200, 300 євро або доларів. Ті люди, наші українці, які працюють за кордоном, пересилають своїм родинам сюди, куди ці гроші йдуть? На споживання товарів і, ще і є готівка, очевидно, яка не обліком. Звичайно, ще традиційно конвертами через автобуси, через провідницю в вагонах передається. Пам'ятаємо програму дій уряду на 5 років. Про 40 відсоткове зростання ВВП, uh -huh. чи цей кошторис наближає Україну до тих планів? Ну, він абсолютно не наближає, тому що, щоб мати 40% за 5 років, треба в середньому за рік мати 7% росту. А в самому бюджеті на 20-й рік закладено трохи більше 3%. Фактично на рівні цього року. Це також свідчення, що це як. Але цього року, очевидно, буде вище за прогнози зростання. Ну, може, трохи вище, але вище на десятки відсотків. Тобто, що буде після коми uh -huh. не, не більше. Тобто ніякого прориву немає. Про що свідчить і недобір до державного бюджету на 6% станом на сьогодні. Тому е, навіть не це проблема, що бюджет ксерокопію. Не це навіть проблема. А чи можна було в нинішніх умовах подати щось краще? Ну, бюджет це ж ми розуміємо: з одного кошика, якщо перекладаєш в інше, то в іншому зникне. Не тільки можна було. а… Це перше, що уряд мав робити. Точніше, не перше, але це мав бути елемент того, що було обіцяно на виборах. Зміна економічної політики. Вік закінчення... лібералізації, ви маєте вас, зменшення податків. Е, ну, і це так само обіцялося, але кроки зовсім інші. Податок на виведений капітал. Так. Е, і багато іншого. І накопичувальна пенсійна система, і нічого всього цього немає, по факту. Але навіть не це найгірше. От. Уряд почав з чого? З бюджету. Він уже почав не з того кінця. Тому що бюджет це має бути не перший крок, а третій. Бюджет це не є самоціль. Бюджет це інструмент. Інструмент чого? А перший? От я йду до чого. Інструмент стратегії. Ну, або, Стратегію або, ми теж бачили. Або в науці це називається економічною моделлю. Тобто уряд першим кроком мав подати економічну модель, яку він збирається вибудовувати в країні. Яку економіку ми будуємо: аграрну економіку, індустріальну, uh -huh. високоіндустріальну, транзитну зону в центрі Європи, ресурсну зону для всіх дешевих ресурсів, в тому числі землі, і дешевої робочої сили. Яку економічну модель ми будуємо? Оце мав перше, щоб подати уряд. Друге, на виконання моделі секторальні програми розвитку по секторах економіки, які реалізують цю модель. І для забезпечення секторальних програм розробляється і приймається бюджет третім кроком. А уряд почав з бюджету, ним же і закінчив. Але була програма дій уряду на Програма дій, так. а не секторальна це, програма. Це, не... це зовсім інше. А почитайте саму програму. Там, 5 -6... Ну, там про промисловість от взагалі не йдеться. Там було 5 чи 6 цифр загальномакропоказників, так? І нічого більше. Секторальних програм ні одної. От в чому суть. Тому... Уряд, черговий, на жаль, український уряд, він думає, що прийняти бюджет це і є економічна політика. А це не є економічна політика, це інструмент. Так от, прийнятий бюджет 2020 року це інструмент чого? Зараз багато говорять про землю. Про ринок в цьому контексті чи вплине якось запровадження ринку на цей бюджет, на надходження? Що ви прогнозуєте? На бюджет 20-го року запровадження ринку точно не плине, тому що його планують запускати тільки в жовтні місяця. І якщо це вдасться, тому що ще немає технічної готовності, кадастрів uh -huh. нема uh -huh. взагалі, немає фінансової готовності до речі, про прийняти в першому читанні. Ну, ніби зміни до законодавства про землю. Жодного слова немає про земельний банк. Немає. Далі, кредитні механізми. Які немає. Чули ми про кредитні механів? Ну, ми метри. чули 4,5 мільярда гривень. Ну це не механізм. Це знову половина каплі в морі. І ми знаємо, не як, як розподілялися ці гроші. В основному 70% цих грошей йде крупним агрохолдіном. Двом, максимум трьом, а не фермерам. Тому це не механізм, це кошти прямі з бюджету. А вони в турборежимі хочуть ще до кінця року прийняти, як ви чули, так, це законодавство, так? щоб встигати на жовтень вже запустити. Якщо фермери і власники ПАЇв не проковтнуть і просто вийдуть під Верховну Раду, Кабмін і адміністрацію президента і покажуть, покажуть своє ні такому варіанту ринку землі, тоді в нас є варіант, що ми все-таки дійдемо до цивілізованого ринку землі. Хоча б такого як у Польщі. Хоча цінність українського чорнозему, ви розумієте, не співмірна з європейськими країнами. Дякую вам за змістовну розмову. Трохи ми скотилися вже з бюджету до землі, ну, і це, все ж будемо це, це слідкувати за ситуацією далі так. і за другим читанням, у тому числі про держбюджет 2020 і про ринок землі говорили з головою комітету економістів України Андрієм Новаком. На цьому все більше інформації для вашого бізнесу є на сайті FBC.net.ua. Лишайтеся із першим діловим.